Наши друзья Дима и его вот эти вот, я их не вижу. Понимаешь, да? Ну, то есть, может быть, я просто их не вижу. Дайте я комментарчик верну. Ты крутенько расскажешь, что бывает. Крутенько підсумуй, що тут відбулося за цей час? Ну, за цей час пройшли переговори, ну, точніше, давайте скажемо так, ці переговори проходили всю цю ніч, і це результат цих переговорів, які зараз намагаються оформити. Наскільки я розумію, в мене немає певності достатньої, але звучить домовленість таким, що протягом 48 годин вводиться в дію Конституція 2004 року, це рішення підтримує президент також. Далі, протягом 10 днів формується новий технічний уряд. Після цього готується нова конституція і перевибори президента. Коли має бути і конституція, і перевибори президента, невідомо, але не виключено, що перевибори президента, наприклад, десь в грудні, а то і вже в наступному році. При цьому фактично влада якимось чином має перейти до парламенту разом з міністром МВД. Президент не буде втручатися в політичне життя, ну це таке, знаєш, неофіційне, ніби як буде домовлений, що він сидить тихенько в Межигорі і звідти, ну щось таке може робить, але ніхто не знає, що, він на бюлетні. Слухай, а тобі не здається, що такий опортунізм, тому що да, є на 100% ну, багато енергії в народу, багато бажання змінити в Україні, є шанс реально змінити систему влади, але, скажімо, такі домовленості, вони це зводять на, ну не на нівець, але відсотків 40 із того, що можна було б 100% досягнути. Ну, насправді ця домовленість більше рятує саму політичну еліту, ніж кого б тут було. Я тут не розділяю великому рахунку політичну еліту на партію регіонів опозицію. Це просто її як цілісність загалом. Тому що видно, вони не готові до дуже радикальних змін, вони не готові до того, щоб брати відповідальність. Але шансів інших може не бути, продовж там, я не знаю, 10-20 років. Ну, у нас ця можливість, скажу, кожен 10 років з'являється, але просто кожен 10 років політична еліта до чогось там не готова. І не можу я сказати, що, ну, тобто, очевидно, що це вимагає якогось дуже великого втручання, зараз буде вимагати громадського сектору. Яким чином треба думати, очевидно. Ще є такий нюанс стосовно самого уряду, ну, як його називають, уряд нами довіри. Ну, очевидно, що він буде великою частиною складатися все-таки з тих людей, які не прийняті для протестувальників. Ну, а це ключове питання, яке зараз не можуть вирішити, наскільки я розумію, знову ж таки, з кулуарних якихось розмов. Це відповідальність особисто Захарченка. Мова йде про те, що всі розуміють, що його мають арештувати прилюдно, на камеру, тут же посадити. Це має трибунал бути, і все. Це те, чого вимагають люди. Але якщо вони здадуть свого? Вони, мова не йде про них, як таких. Опозиція розуміє, вона хоче цього. Вона розуміє, що тільки такий варіант міг би призвести до того, що люди принаймні погодяться, що Януковича не розстріляють завтра. Розумієте? Тоді б вони, люди могли прийняти всі інші домовленості. Ну треба, я розумію, треба, щоб відбувалося. Да, але Янукович навіть на цю жертву йти не хоче. Це говорить про те, що ескалація конфлікту знову ж таки може бути можливо. Це може бути дуже небезпечно, тому що якщо буде настільки неприйнятне для Майдану і для людей рішення, яке не буде реально карати нікого, яке буде залишати тих людей, які винні, ну, скажімо, можливо, не при владі, але в досить непоганому стані, там у себе на дачі, там з гарною пенсією,
то я думаю, що це реально може призвести до просто третьої хвилі конфлікту. Якби це можна було б, мені здається, це було б вірогідно ще тиждень тому до крові. Тобто, коли вже пролилася кров, мені здається, вони зараз вірогідно, але однаково тоді ні, треба, я має бути демонстративні якісь дії. Я про те говорю, що можливо це б трошки закінчило, це б можна було б загасити, якби не було крові, не було б стільки загиблих, люди зараз могли погодитися. Зараз має хтось відповісти за це, безумовно. Це зрозуміло. Якщо не буде відповідально, якщо це буде знов комісія, яка буде розслідувати якийсь час. Всі ми пам'ятаємо історію Гонгадзе. Ми ніхто не забули, як її розслідували десятиліттями. І чим закінчилось, також пам'ятаємо чудово. Фактично нічим. Тому, очевидно, ця пам'ять не дозволить таку прийняти такий варіант. Я бачу невелику небезпеку в такому рішенні. Більш ніж. Окей, ну що, народу пояснили.